Доброго вечора шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». Як завжди о цій порі, в суботу, випуск ток-шоу «Сцена». Сьогодні ми будемо говорити про небувалий розвиток економіки підприємництва у Хмельницькій області, в нашому місті. Володимир Гординський представить наших експертів, я Анатолій Пундик. Але перед тим, Володь, як ти представиш експертів, наша редактор Марина дуже спереживалася, що мало людей сьогодні на цій програмі, ще ніколи на жодній програмі не було так мало людей. Я кажу, Марина, це дуже добре, це може свідчити тільки про те, що всі зайняті роботою, і в них нема часу приходити і тут балакати балачки. Володю, представляй, будь ласка, наших експертів. Доброго вечора усім. Отже, сьогодні нас в студії Наталія Потапова, експерт Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, член громадської ради при Державній фіскальній службі України у Хмельницькій області. Юрій Ярина, приватний підприємець, член регіональної ради підприємців області при облдержадміністрації. Чиж Віктор, начальник відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Та Олена Дмитрієнко, заступник директора департаменту, начальник управління цінової політики та підтримки підприємництва. Нещодавно, я от зараз не згадаю, який це інститут проводив таке опитування, дослідження, зокрема в Хмельницькій області. Виявляється, що за результатами, да, 59% подолян очікують, що країну чи область нашу, да, виведе з економічної кризи якраз таки малий та середній бізнес. І от те, що казав Анатолій про те, що тут мало сьогодні в нас не так багато, як завжди, глядачів, гостей, так, можливо, питання в іншому. Ви говорили про оптимістичний варіант, а я про песимістичний. Бо останнім часом доводиться чути дуже часто, що підприємців у нас стає менше. Отож, у нас сьогодні тема для розмови. Влада і підприємці. Боротьба чи допомога? Будь ласка, от хто з вас вважає, що на сьогоднішній день підприємцям стало легше працювати? Або навпаки, гірше. Ні, давай спочатку важче. Їх більше чи менше. Тому що це цифра. Добре, Віктор Іванович, ви знаєте, ну, в нас об'єктивно. Зараз підприємців, якщо порівнювати з 2014 роком, більше чи менше? Ну, якщо порівнювати з 2014 роком, то їх дещо менше. Але ця цифра коливається десь близько 10 тисяч підприємців. Тобто говорити, менше на 10 тисяч? Менше на 10 тисяч. Але вона, цифра плаваюча, вона вже з початку року заповнилась десь, ну, приблизно на 1005 підприємців. Якщо говорити, наприклад, про малий і середній бізнес, про платників єдиного податку, то їх, як було минулого року, 40 тисяч осіб, так і цього року також якраз по всіх чотирьох групах, бо раніше у нас було 6 груп платників єдиного податку, якраз по всіх чотирьох групах спостерігається близько 40 тисяч платників, спрощенців. Пан Віктор дуже гарно сказав, цифра плаваюча, значить, ще не всі потонули, ще дехто плаває. Ну, я мав на увазі якраз, що вона коливається. Звичайно, це живий процес, і безумовно так. Тут. А дозвольте мені сказати стосовно статистики. Ми працюємо дуже плідно з податковою в плані, дійсно, оцих от критеріїв розвитку підприємства малого і середнього. До речі, по кількості підприємств, суб'єкти малого та середнього підприємства, вони складають 99,9% загальної кількості підприємств області. Тільки 9 підприємств області у нас вважаються великим бізнесом. І в залежності від того, які норми законодавства в частині оподаткування, або там нарахування тих чи інших внесків, утримання внесків. Бізнес пристосовується, до речі, у нас дуже такий підприємливий бізнес, і в залежності від ситуації різні цифри у нас, цифри по роках. І ми у зв'язку з цим, в принципі, користуємось таким критерієм, як надходження до бюджету. Це основна цифра, тому що бюджет повинен, зобов'язаний виконувати свою головну роль. Це соціальна роль, підтримка і виконання соціальних програм. І з точки зору саме цього напрямку, у нас за перший квартал надходження
до бюджетів, до загальні взагалі надходження, вони по малому підприємництву зросли, здається, на 24%, по середніх підприємствах десь на 14%, а взагалі спрощенці в нас, порівняно з першим кварталом 2014 року, збільшили свої надходження майже на 40%. Вони беруться наперед, скажімо так. До прикладу, ті самі спрощенці, вони сплачують там за єдиний податок за 3 місяці вперед. Неважливо, чи будуть вони працювати чи ні. Вони ж та думають, що будуть працювати. Ось, а чи не станеться маєте так, що... Маєте на увазі, що коли от перший квартал іде, так, і мають заплатити. Так. Так, правильно? Перша, друга група сьогодні, та навіть і третя. Ну, третя ні, а перша, друга група, вона сплачує зачастую на квартал вперед. Це правда? Розчифруйте, будь ласка, перша, друга, третя для більшості глядачів. Це підприємці, які працюють на ринках. Тобто він має право сам тільки працювати, він не має права нікого на роботу, крім самого. Самозайнята особа, правильно він підказує. А друга група, це складає вже підприємці, які вже сьогодні мають право до 10 чоловік, тому і обіг коштів набагато більше. Зараз вже 1,5 мільйона, здається, дозволено другій групі, наприклад, мати сьогодні обіг. А перша група, вона має обмеження 300 тисяч, якщо не дати. Ну, я хочу сказати тут один момент. Кажуть, що сьогодні підприємці, бачите, начебто зібралися в кількості сьогодні. Ну, коли ми розглядували програму розвитку малого і середнього бізнесу, я зіштовхнувся з двома цифрами. Одна цифра є стат управління, дає підприємців реєстрацію, кількість і подобне, а друга дає державна внутрішня вже фіскальна служба. І цифри різні. І коли я це перепитався, було запитання, чому все-таки цифри різні, значить, там по-різному враховують сьогодні категорії. От я до сих пір не можу це зобразити, чому так, чому у нас немає одної цифри кількості підприємців, яка сьогодні, наприклад, працює. Значить, є щось таке, де треба було б сісти нам, як раді підприємців, в цих цифрах розібратися, їх передивитися сьогодні, глянути, наскільки вони реальні і так далі. Це перше, що. Друге, що, ну, я крім того всього от, на ринку участь постійно приймаю, ринок наполовину закритий вже сьогодні. То ці підприємці де подівалися? Вони ж, по суті, сьогодні позакривали кіоски. Кіоски навіть не можуть здати сьогодні за орендну плату, тому що вже лиш би дай так. І було до того, що є такі моменти, коли директорам ринків вони просто відповідають, можете забрати ту залізяку, за яку там свій час заплатив велику суму коштів і подібне. Тобто наглядно видно, що перша група все-таки в кількості впала. Добавити до того, що якась кількість людей торгує, очевидно, навіть вже сьогодні без документів, оскільки не можуть протриматися. З чим це зв'язано? Ну, 100-200 гривень, ну, перша група там 100-120 гривень, плюс платежі утримання, плюс сьогодні пенсійний фонд, якщо прекрасно знаєте, з мінімалки платити, це порядка 800 гривень. І зимою, коли торгівлі немає, особливо на ринку, то вони ще пенсію свою, в принципі, по суті, виносять, бо там дуже багато пенсіонерів, які працюють, для того, щоб утриматися, наприклад, на плаву. Це з першої групи, якщо зв'язано. Ну, а друга група сьогодні, ну, навряд чи, щоб сьогодні щось десь можна було дорозвити. Проблема, перш за все, дуже дорога сьогодні оренда земельної ділянки. Дуже дорога. Сьогодні, ви знаєте, я от аналізи робив по вартості оренди земельної ділянки сьогодні. Значить, вона виросла тільки за один рік на 25%, ну, 24,9% за рахунок цього інфляції. Якщо з 2009 по 2014 рік виріс тільки на 6%, то зараз тільки за один рік 24%. Як ви думаєте, що чекає нас з 15 на 16, ще 30%. Все це лягає на плечі безпосередньо вже другої групи. І якщо воно ляже і не буде посильним, наприклад, відносно того, що можна, і не прийме, ну, от міська влада прийняла, там коефіцієнти деякі зменшила, з 25% впало десь там на 10%, ну, є крок, який зробили. Ну, якщо зараз своєчасно, завчасно, ну, я маю на увазі десь жовтень, листопад, ми тобі кради підприємців, не зможемо в цьому питанні відпрацювати, ну, безпосередньо, може, з депутатами навіть Верховної Ради України сьогодні, щоб саме цей тягар хоча б зменшити. Я боюсь, що тенденція йде, буде йти до гіршого. Це один з прикладів просто-напросто. Пані Наталя, питання до вас. На вашу думку, оці тенденції, про які тільки що говорили, це дія свідома тих людей, які приймають такі рішення, чи це низький рівень кваліфікації людей, які приймають такі рішення на державному рівні? Ну, давайте ми з вами зосередимося на першому питанні найперше. Ви задали питання, чи впав?
чи впали об'єми підприємництва чи ні. Я вам скажу, що за останній рік надзвичайне велике падіння. В нас сьогодні падіння реального сектору економіки в промвиробництві 25%. Це безпрецедентний випадок за весь час незалежності. Якщо падає промвиробництво, то ви уявляєте собі, мабуть, що ми втрачаємо робочі місця, люди втрачають заробітну платню, люди втрачають, зрештою, можливість заробити кошти, аби піти і отримати якісь послуги. І, скажімо, всі від цього залежні, від промвиробництва, ті галузі, котрі від нього залежні, це і туристичний бізнес, і сфера обслуговування, і та ж торгівля. Тому що коли людина заробляє кошти, це ж друга група. Коли людина заробляє кошти на виробництві, звичайно, що вона куди йде їх тратити? На внутрішній ринок. А на сьогоднішній день дуже багато підприємств позакривалися, пішли в тінь. І тому ота аналітика, потрібно ті цифри, котрі привів Віктор Іванович, з усією повагою до шановних податківців, звичайно, що їх потрібно аналізувати. Якщо говорити про першу і другу групу, то я вам скажу так, що на сьогоднішній день жоден підприємець, як в області, так і в країні, не скаже, що він став жити краще. Жоден. Всі тільки говорять про те, що створюються антикризові програми, створюються ради, влада не йде до бізнесу, влада не дискутує з бізнесом, влада не веде діалог з бізнесом. Я вже не кажу не тільки з бізнесом, а з спільнотою. Хіба ми сьогодні от на ті передачі, на котрій я була на вашій останній, йшла мова про те, що на сьогоднішній день хіба ми знаємо, що відбувається з нашими активами в місті, хіба ми знаємо, як вони експлуатуються, хіба ми знаємо, які площі здаються цих активів. Ми нічого цього не знаємо. І якщо ми кажемо, що підприємництво мале і середнє сьогодні відтягує більшу, мало би відтягувати більшу частину соціальних витрат державного бюджету і в тому числі і місцевого бюджету на себе, то ви знаєте, ну я, власне, на сьогодні вже нема того підприємництва, майже взагалі, котре би це все робило. Але я вам скажу одну річ, це знає весь світ, що бізнес іде і працює там, де йому комфортно. Якщо бізнес сьогодні не працює, якщо в нас сьогодні більше 60% бізнесу в тіні, то давайте будемо говорити про те, значить, державою, владою створено умови, за яких бізнес не може працювати. Тому що немає такого бізнесу, якщо він себе називає бізнесом або підприємцем, то немає такого бізнесу або підприємця, котрий би сказав, я хочу бути підприємцем, але ви знаєте, що я не буду там сплачувати податки і так далі. Кожен бізнесмен, коли починає будуватись, навіть маленький отой підприємець першої групи, він коли починає будувати свій бізнес, вміє він чи не вміє, але все рівно він складає якийсь маленький бізнес-план. І відносно цього бізнес-плану він починає працювати. На жаль, на сьогоднішній день ви мені задали питання, чи це безкваліфікаційність, чи це безпрофесійність. Я би це назвала... Чи свідома дія? Я би це назвала, скажімо, з однієї і з іншої сторони. Потрібно зробити поступки з однієї і з іншої сторони. З вищої сторони, з вищої ланки. Влада має дослухатися до бізнес-спільноти і громадськості. Для того, аби дослухатися, то ви знаєте, я запропонувала на одному засідань, щоб посилали, як колись Петро І, посилав опричників в народ. Оце була би, власне, дуже гарна позиція влади, якби вона знала, що робиться в регіонах. На жаль, на сьогоднішній день влада не дослухається, абсолютно не дослухається до регіонів. Вона не знає потреб того чи іншого регіону. Якщо завжди викачувати гроші, якщо ви завжди викачуєте гроші свого карману, то вони ж там не появляться ні звідки. Їх же потрібно заробити, щоб туди положити. Тому я хочу сказати, я б не сказала, що це свідомі дії. Швидше це якась дезорієнтація, скажімо, в тому питанні, що почалися воєнні дії. Бюджет почав недоотримувати кошти, скажімо, там від якихось енергопотоків, нафтопотоків і так далі. Тобто скоротилися доходи до бюджету і, власне, потрібно було формувати витрати. Ну, не бачить, на жаль, наша влада інших витрат, як через соціальні потреби. От той бюджет, котрий сьогодні роздутий, це, власне, соціальний бюджет. І він буде роздуватися до того часу, допоки влада не зрозуміє, що нам невигідно мати дефіцитний бюджет. Нам потрібно мати все-таки профіцитний бюджет.
От тоді і соціальні витрати ляжуться так, як потрібно, підприємництво буде працювати, і все запрацює в країні, як потрібно. А з точки зору кваліфікаційності, то я вам хочу сказати, ну даруйте мені, сьогодні немає людей в вищій ланці, з якими можна поговорити по питаннях митниці. Тому що сьогодні говорять тільки про податкові питання. Надзвичайно важливі питання сьогодні в нас митні. От ви і запросили митників сьогодні, я думаю, що вони ще щось скажуть. Але сьогодні митницю абсолютно знівелювали. А це все йде одна ланка. Митниця, податки і фінансова сфера. Іншого немає, іншого не буде. Але питання полягає в наступному. Ми маємо тут, власне, в своєму регіоні, наголошую завжди на цьому, ми маємо тут власними руками відбудовувати свій регіон. Ми не маємо казати, що податківець нам прийде і там допоможе, да? Чи він там правильно поступив, чи він поступає так, як йому каже стаття законодавства, він не може відійти ні вліво, ні вправо. Але ми, власне, маємо його спонукати до того, аби він працював по цій статті законодавства. Ми, власне, маємо спонукати владу до того, як суспільство, щоб влада працювала на суспільство. А сьогодні, судячи з сьогоднішньої аудиторії, ви бачите без ініціативність, без пропозиційність, але питання не в тім. У мене питання, а скільки будемо спати? Скільки ще будемо спати? Але народ вже зневірився до такої степені. І тут питання не професійності, не кваліфікації. Тут питання, аби народ прокинувся і заставив владу, тому що треба заставити владу працювати. Заставити владу? Яницький Олег, приватний підприємець. Як заставити владу? От як прокинутися? Вже люди прокинулися. У нас влада, просто я вам хочу сказати, не зацікавлена в розвитку малого бізнесу. Так як я дрібний, мене дрібний, там роздрібна торгівля, я вам хочу сказати, що всі роздрібні підприємці, всі сплачують податки. Всі. І податок, і пенсійний фонд. І таке навантаження на дрібний бізнес, як в нас в місті, нема ніде. А в мене є питання до інших підприємців. Давайте поговоримо за великий бізнес. Да? Всі ж знають, що нафта падає на світових біржах. Чому в нас бензин, солярка, все росте? А? Де антимонопольний комітет? Чому не працюють? А? Як заставити? Що? Вони ж це все прекрасно бачать. У них просто вони по локті там зав'язли. Вони нічого не роблять. Ми робимо, ми працюємо. Ми працюємо і сплачуємо, старанно сплачуємо свої податки. І до нас яке питання? Щоб далі, інше питання, хочу сказати. Якщо я, допустимо, свій бізнес не можу далі розвинути, тому що в мене податкова забере все, останнє. Якщо я найму продавця, значить я зобов'язаний буду сплачувати за ню пенсійний фонд, і тоді їй вже лишиться не то, що мінімальна зарплата, а половина мінімальної зарплати. Податки на сьогоднішній день в нас ще збільшуються, тому що виросте, зараз додали ще інші податки на землю, на машину, на квадратні метри. Це все ляже на плечі, на плечі кінцевого споживача, тому що зростуть ціни, зростуть витрати на пальне. Ви самі прекрасно знаєте, в нас тільки виросте пальне, зразу ціни зростають. Подивіться, що робиться з доларом, як заробляють на ньому. На ньому реально заробляють, тому що сьогодні долар 20, завтра 25. І де держава? Держава не зацікавлена в цьому. І от то, що ми там... Таке здається враження, що нам не держава, держава нам потрібна завжди. Контролюючих органів у нас дуже багато. І їх не потрібно. Тому що люди самі можуть зорганізуватися і самі можуть, так як ми бачили, як на Майдані самоорганізовувалися люди, все робили. І держава не допомагала нічим. І зараз держава не допомагає. Да, я сплачую податок, але де мене гарантії, що я там, не дай Бог, в мене рука зламаю руку, я не маю права вийти на больничне, тому що я маю заплатити той податок. З продавцями там взагалі інше питання. Ну, такі умови, що не хочуть, щоб дрібний бізнес розвивався.
Держава не буде для вас нічого робити, допоки ви не створите громадську ініціативу. Має йти, має бути створено громадську ініціативу. Громадські ініціативи, є профспілки, ну і що? А щастя нема. То ви маєте, ви маєте мати механізм. Кожна цивілізована ініціатива, що ви маєте на увазі? Кожна цивілізована країна світу розвивається сьогодні через асоціативне членство. Да? Я створю громадську ініціативу, так? От раз, два, три, сім чоловік. Далі що? Ні, чому сім? В нас що працює. Далі? Я вам от назву декілька інституцій, котрі вже сьогодні працюють у нас в області. Вони зменшить працюють, податки, вони подають. Зменшать податки, впадення. Ну і в тому числі. І в тому числі, тому що якби ініціативи від тих інституцій, котрі працюють по всій Україні, громадських інституцій, не надходили би до Яценюка, то ті законопроекти, котрі було закони, котрі було прийнято 28 грудня, їх би навіть не було змінено. І тоді ми б з вами в цій студії вже не сиділи. Але на сьогоднішній день ця ініціатива, я вас запевняю, я даю вам слово, що ця ініціатива працює. От сидить один із представників громадської ради при ОДА, сидить голова ради підприємців при ОДА. Громадська рада при ОДА, на що вона впливає? Давайте я вам скажу, на що вплинуло по місту Хмельницьку. Ну, дайте сказати все-таки, то ви так... По місту Хмельницькому. Я ж вам... Питання, на що впливає громадська... От, вам давайте я вам приклад приведу. Давай. Вартість, базова вартість земельної ділянки по місту Хмельницьку складає 176 гривень. От вона розрахована в 2009 році. Це за квадратний метр? За квадратний метр. От якщо ви хочете в оренду взяти земельну ділянку, це буде 176 гривень. Значить, далі. З 2009 року ця вартість піднялась, базову, я не буду там більшити коефіцієнти, підняли всього-навсього на 6%. Там навіть 0,5-9%. Це було до 2014 року. В 2014 році інфляція склала 24,9. І це все лягло вже тоді, от, якщо ви маєте земельну ділянку, то це 100% лягає на вартість оренди цієї земельної ділянки. Але при цьому всьому зібралася все-таки громадська рада. Створили, міськвиконком створив робочу групу з депутатів, з членів. Ну, я був в тому числі як член робочої групи. І все-таки вартість знизили. За рахунок чого знизили? Значить, є так називаємі коефіцієнти, які йдуть сьогодні на будівлі. Вони зв'язані з, ну, з землею все-таки. Якщо вони були в прошлому році 8, то цього року 5 і так далі. Ну, якщо не буду вам проводити просто приклад кого, ну є одна людина, яку я там контролював, провірив, подивився, це 3 тисячі гривень здешевилися все-таки. Порівняно з тим, що мало би бути. Ви розумієте, да? Ось все на все. Хай невеликі кроки. Ну, якщо такі, от є у нас рада підприємців при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Списки складають там десь 48 чоловік, активних 11. От якщо ви будете 12-тим, це вже буде нормальна ситуація, що ви вже 12-та людина. На що ми можемо з вами зараз вплинути? Зараз йдуть касові апарати. Ви курс, ви яка група? Перша. Ви перша. Ну, вам не грозить. А третій групі, з 1 липня, да. Але не спішіть, так що, слава Богу. Третя група, ще раз, коротенько. Третя група – це хто, от, касовий апарат? Третя група розуміли. – це люди, які мають обороти вищі. 20 мільйонів оборотів. Це виходить ще, плюс, ще додатково навантаження. Буде. Так. А великий бізнес не страдає. Ну, давайте я закінчу цю тему. Почекайте, ви не перескакуйте, просто просьба. Дивіться, чому. От вас чекатиме зараз... Касові апарати ще взагалі. Касові апарати, так. Да. Вартість цього касового апарата складає від 6 тисяч до 20 тисяч. І ми боремося це вже, як, хоча ми, бачите, ми в Раді підприємців, ми в Раді, Громадській Раді при Державній фіскальній службі всю цю роботу проводимо і сьогодні. Ну, я вам чесно, за 2 роки нікуди не здвинулися. Якщо ви знаєте, біля касового апарата є бумажка, яку треба приклеїти. Якщо, не дай Бог, ви не приклеїте цю бумажку, штраф 176 гривень. Більш того, перевірка, яка без плану можна перевірити касовий апарат, сьогодні там плановою закупкою або ще чого-небудь. Якщо, не дай Бог, зацепляться податківці за якусь такою проблемою сьогодні, вони мають право далі можливість перевіряти, по суті, далі всю роботу от тої людини, яка працює з цим касовим апаратом. Що ми зараз хочемо? Ми хочемо зробити те, що, перш за все, ми пропонували на державному Ляпіна, от, якщо ви знаєте, така от, на голова Державного комітету регуляторної політики, і депутат Продан, пропонували їм таким чином зробити. Зробіть, щоб цей касовий апарат був саме доступний. З мобільного телефона, смартфона і подобне можна було видати, приставивши якийсь модем, видати людині чек.
Уберіть, будь ласка, всі штрафні санкції. Чому ми просимо це убрати, штрафні санкції, наприклад, сьогодні? Щоб це не було таким мечем домоклим, що завтра можуть вам раз і прийти, і десь штрафні санкції наказати і так далі, і так далі. Якщо це вдасться, чек буде тільки для того, щоб ви, продавши свою продукцію, дали людині, яка має право захисту, перш за все, і друге має право сьогодні, взагалі чек зобов'язана людина, в принципі, отримати за продану вашу, наприклад, продукцію сьогодні. Да. І якщо ми уйдемо від штрафних санкцій, просто від штрафних санкцій зайдемо, щоб це було, ну, вам, ви зацікавлені були в цьому ділі, видати, наприклад, сьогодні чек. Набагато легше стане. І тоді не обов'язково оці касові апарати від 6 до 20 тисяч. Можливо, це буде зв'язано тільки з вашим мобільним телефоном чи ще з якимось оператором, який можна зробити. Але, ну, поки ще але дивіться, але якщо ми говоримо про касові апарати, це вже, а є інший момент. Тоді я як підприємець, я можу забрати штрафні санкції, то я взагалі не буду ставити касовий апарат. І я знаю, що до мене ніхто не прийде перевіряти, або прийде, то мені нічого не загрожує. Так ну, виходить. Ну, у вас друга група відкрита, наприклад, сьогодні. І ви ж, як підприємець, платите податок, єдиний податок, платите сьогодні і так далі. До тих пір, поки ви тою другу групу будете, ви ж гроші то повинні десь отримати. За що ви працюєте? Який прибуток ви отримуєте? Хіба що по перечисленню? Можна. Якщо по перечисленню, то, можливо, касових апаратів, наприклад, в даному випадку не буде потрібно. Чеки є фіскальні і чеки є товарні. Купуючи або продаючи на базарі будь-яку річ, і я коли приходжу в магазин, купуючи річ, я мушу від продавця отримати товарний чек, з яким би я потім до нього міг звернутися. Це як гарантія, це як підтвердження того, що в нас була укладена угода. Податкова хоче що? Податкова хоче, щоб всі ці операції йшли через фіскальні чеки. Я купив цигарок, і податкова вже знає, курю я чи ні. Ось про що йде мова. І те ж саме стосується підприємців, які виступають проти касових апаратів. Вони виступають проти того, щоб вводити штрафні санкції, так як каже попередній виступаючий, проти того, щоб ставити під тотальний контроль підприємницьке середовище. Ми проходили через касові апарати і через закупки в 90-х роках. Так там додати податкові інспектори приходили і знімали просто з кожного кіоска закупка, чек і так, пішли домовляти. Так там додати треба більше. Там зараз заставляють вам кожен чек, він зразу попадає, як інформація сьогодні в базу. Для чого вона потрібна? Кожен день на то пішло сьогодні. При тому, що я сплачую податки, і в мене не обмежена, я податки сплачую на єдиному податку. Навіщо податкові інформація про те, скільки я продав вам цигарок, чи скільки я купив в магазині? Якби нею ще користувалися тою інформацією. Звіти місячні, вони так і так є. Для чого це щоденна ця інформація? А звідси виходить сьогодні, що ця апаратура, яка буде прикладена до касового апарату, вона за собою тягне гроші. От там треба, щоб був мобільний оператор, через нього передача. Там потрібен еквайзер, який Нацбанку якусь інформацію видає. І вартість послуг за обслуговування, до речі, обслуговування щомісячне. І податкова одна із перших, яка заставляє, щоб у вас був обов'язковий договір і щомісячна перепровірка. По суті, коли ми розібралися, то це тільки розписую перед цю регламент про перевірки цього касового апарату виготовляч. Ага, що він вам напише? Він вам напише, я старий, чим більше, як на то пішло. А це тягне за собою кошти. От є речі, які можна би було би так перепрацювати, щоб це не було додатковою нагрузкою на цього підприємця. Щоб це було зацікавленість його використовувати саме підприємцю, розумієте? Щоб він був зацікавлений в тому касовому апараті. Як це зробити? От пробуємо такі от кроки зараз приміняти, доказувати, розказувати. От ми з Потаповою часто їздимо в державі. Ну, от, по суті, сьогодні владі розказуємо, що зніміть отакі нагрузки лишні, які сьогодні підприємцю являються тільки матеріальним сьогодні збитками, а не достатком. Найкращий контроль – це контроль суспільства. А в нас держава намагається перебрати на себе контроль функції всі. Це один момент. А другий момент, той, що казав дрібний підприємець, його коли починають контролювати, вже з точки зору, що він порушує закон. Хоча він не може його порушити, тому що він єдиний податок сплатив авансом. І в нас в державі здебільшого всі такі речі, і от говорилось про те, що суспільство вже не довіряє державі. Тому що держава від початку, створюючи умови гри чи умови роботи, вона відразу там прописує моменти, в яких вона передбачає покарання, не надавши ще допомоги. Податкова ж не бореться за те, чим вони можуть нам допомогти. Податкова бореться за те, яким чином вони нас можуть оштрафувати.
Але разом з тим, в мене складається враження, що певні закони сприяють певним підприємцям. Да? От тому що ви згадали там за цигарки, і одразу згадав оцей ноу-хау, що 5% з продажу сигарет іде в міський бюджет, так, ну, сплачують. У нас одразу яка ситуація виникла? Всі магазини, відповідно, підвищили ціни на 5% на цигарки. Тобто це тягар ляг на тих, хто палить. Так? Тобто на споживача. Але от з ким не спілкувався, всі були згодні. Але є одне але. Кіоски, в яких немає касових апаратів, нічого, вони на єдиному податку, вони підняли так само ціну на цигарки. Ось, і де гарантія була того, бо зараз вони їх там, ну, цигарки, знизили. Цигарки і горілка не продається без касового апарату, це точно. Знаєте, в кіосках міста Хмельницького я не бачив в жодному, мабуть, ну, принаймні, чека мені не давали, я не знаю, кому давали чек. Да? І тут питання в тому, що от як обліковуються от ці кіоски, які стоять в Хмельницькому, там, чи Дунаївцях так само, в магазинах зрозуміло. Особливо там в супермаркетах чи, ну, простих продуктових, коли купуєш, там дають чек, і це ти знаєш, що там 5% від цієї суми пішло в міський бюджет. В кіосках цього немає. Тобто складається таке враження, що хороший закон придумали, але на цьому ще й навіть ці дрібні підприємці, в кого є якісь кіоски, вони заробляють. Як пояснив мені один власник кіоску такого, да, він сказав, а мені збільшили єдиний податок там, на 20 гривень, якщо я не помиляюсь. Я кажу, а ти продаєш скільки? Там цигарок, пиво то саме. Це ж так само, да, ці 5% і в пиво входить. Ось, хто це контролює? Ніхто. Так от про це йде зараз мова. З однієї точки зору, держава хоче відновити право контролю за, скажімо, за обігом товару від кордону до кінцевого споживача. З іншої точки зору, спротив підприємництва. Чому? Тому що держава, якраз от держава, законотворча гілка державна, тобто наш парламент має напрацювати законодавчу базу таким чином, відпрацювати, внести зміни, а дві особи в державі мають взяти на себе політичну відповідальність і проявити політичну волю задля того, аби ці закони, котрі вони пропишуть, запрацювали. Задля того, аби от не було таких питань, от ми собі більше таких питань не задавали. Чому? Тому що коли в державі перше не реформується жодна галузь, ні контролюючих органів, ні там органів, котрі зв'язані безпосередньо з веденням підприємництва, бізнесу і так далі. Коли не працюють статті чудових законів, ми прописали, от запитав дрібний підприємець, я вам скажу, ми напрацювали, і в тому числі з нашими, з хмельницькими митниками, напрацювали чудовий митний кодекс. Чудовий, він найкращий з європейських. Але він не працює. Але він не працюючий. Пісні які. Він не працюючий, це я вам можу дати. Тобто він на себе не може продукцію привезти, розмитнити. Далі, що я вам хочу сказати. До того часу, допоки ми, от якраз через громадську ініціативу, через вимоги до влади з низів, від суспільства, від бізнес-спільноти, не скажемо владі, що досить. Якщо я йду, от я хотіла сьогодні, до речі, це питання, і слава Богу, що воно вийшло наружу. Значить, якщо ми не скажемо сьогодні, от ви йдете, ваша дитина вчиться в школі. Хіба вас держава заставляє давати в школі 400 гривень? Сьогодні 400, завтра 600, післязавтра 900. В садику хіба ви питаєте в школі в директора? Зачекай, а я, це ж скільки дітей вчиться в школі кожен по сезону? І де кошти, куди вони діваються? Ви йдете до лікаря, хіба вас держава заставляє давати лікарю кошти на карман? Нам гарантовано Конституцію, дивіться, а тепер з приводу ларьків, дам відповідь з приводу ларьків. Значить, нами було напрацьовано... З'явився базар, правильно? А потім з'явилась податкова служба. Тобто вони побачили, що тут добре. Ну, послухайте. І давайте брати податки. Ну, послухайте. По суті, податкова, вона забирає. Ми маємо змінити. І коли людина, коли держава, ну, побачили, що це добре, значить вони беруть гроші. Тобто вони, по суті, збили мене з мислі. Скажіть, яким чином, от мене до вас тепер запитання. То є їхні функції. Ну, коли ти приходиш в податкову і питаєш, які в мене є права. А там, по суті, ніяких прав.
нате, читайте закон і все. А ви не маєте податкою мати дивіться, прав? У нас є тільки обов'язки. Маєте мати обов'язки. По конституції, що мають якісь права бути. Ну, у нас тільки обов'язки. Підприємці, ти повинен заплатити туди, піти туди, заплатити то, той податок, і так всі. Так кожна людина в нас платить. Ну, але ж... А які права? Які права? Ніяких прав. Тобто, виходить, тут, по суті, податкова там, чи будь-який такий фіскальний орган, він не гарантує якихось прав підприємців. От ви самі себе, треба консолідуватись, треба там створювати. А смисл? Який створювати? Боротися проти чого? Звичайно. Проти податкової боротися? За свої боротися. Права. Ні, ну, боротись за свої проти права. Що? Ви ж мені сказали я зараз права. Я України буду боротися, по суті, проти... Проти свого керівництва? Ні, тут не боротися. Звичайно, проти країни не можна боротися, так. А проти керівництва потрібно так? Боротися. Шановні, не, навіть давайте не ставити питання керівництва. Не ставити питання керівництва. Тому що якщо прослідкувати оці от періоди, які от були зміни, в принципі незадоволення бізнесу залишається тим чи іншим аспектом. Дуже добре, що ви сьогодні тут і чисто відкрито висказуєтесь про свої проблеми. Дуже жаль, що нема іншого бізнесу, ви праві. Тобто або в них нема проблем, або вони їх вирішили корупційним путем, я не буду лякатися цього слова. А от, тобто, ну а чому немає інших? Ви думаєте, тільки у вас проблеми? Ні, не тільки у вас. Тобто, це є проблеми, і вони не залежать від того. Правильно, це всі проблеми. І тут, наприклад, касові апарати – це окремо, ПДВ – це окремо, неповернення ПДВ – несвоєчасне повернення, експортерам, які створюють імідж країни – це четверта, п'ята проблема, тобто є дуже багато проблем. Але якщо їх замовчувати, то буде ще більше проблем. Один нюанс такий – штрафи повинні бути. Ми вже облдержадміністрація кілька разів просили, кілька років просили податково, все ж таки здійснювати перевірки, але не суб'єктів підприємництва. Ті, що працюють в тіні, вони не зареєстровані, вони не є де-юре і де-факто суб'єктами підприємництва. Тобто те, що ви казали, є кіоск, легально стоїть, алкоголь, тютюн повинні продавати з касовими апаратами, вони не, там нема касових апаратів. Є проблема, якщо вони в тіні, їх можна перевірити, їх можна заставити працювати. Не обов'язково, щоб перший раз це зразу там 80 тисяч штрафу. Це може бути попередження. Штрафи можуть бути потім, коли є повторне. Тобто механізм є, але згадайте, що почався Майдан, що почалася сьогоднішня війна, взагалі оці і наслідки, і падіння виробництва, і втрата Україною тих металургійних комбінатів, які давали дійсно якісь такі потужні обсяги для в промисловості. Це почалося з того, що ми, Україна, і в першу чергу молодь, яка все рівно виїжджає зараз в Європу, хотіли вступити в Європу. Але, шановні, якщо вступати в Європу, треба теж накласти їх правила на себе. Дуже часто присутні тут, ну не часто, а бували, я думаю, хоча б в той же Польщі. Там в парку на лоточку продається морозиво, і продавець вам обов'язково вручить чек. І не ставиться питання про великий штраф або про контрольну стрічку. Різні умови, ви праві. Дивіться, будуть касові апарати. Скільки там, на 10 тисяч менше стало підприємців у нас в місті, да? Якщо введуть касові апарати, ще 20-30 тисяч закриється. Просто закриється і не будуть отримувати навіть мінімально. То я вам про те кажу, створюйте громадську ініціативу і будь ласка, добивайтеся, розумієте? Ви праві. А тепер треба, може... Ви, якщо є громадська, там є вас рада, ви доносите до керівництва країни. А чому ми? А ви де? Держава – це ми. Ми не можемо. Де вся спільнота? Дякую. Нас тут теж багато людей є і теж хочуть щось сказати. Давайте. Будь ласка. Дякую. Я погоджуюсь в окремих питаннях з нашими шановними експертами в частині, що бізнес адаптується до тих вимог податкового законодавства, які депутати приймають закони, бізнес адаптується до них. І це пояснюється і змінами чисельності в тій чи іншій напрямку роботи. Тобто, чи це приватні підприємці, чи це наймані працівники. Я погоджуюсь з недостатньою ініціативою самих громадян, а часто і громадських організацій, які не ініціюють або не доводять до логічного завершення тих пропозицій, які напрацьовані, які необхідно реалізувати. Для того, щоб не піднімати більше проблем, які шляхи виходу?
Давайте їх розглянемо. Сьогодні є можливість до 1 липня працювати щодо внесення змін до чинного законодавства для того, щоб хоч один раз забезпечити виконання вимоги кодексу, оскільки чітко передбачено, що зміни до податкового кодексу повинні вноситись до 1 липня. Нам не потрібні зміни в грудні, нам не потрібні в листопаді. Бізнес повинен прорахувати бізнес-план на наступний рік, знати, в яких умовах він працює, відрегулювати ті питання, які на сьогоднішній день ми бачимо, що заганяють бізнес в тінь, тобто, знову ж, питання касових апаратів, щоб люди могли прорахувати моменти, як вони будуть працювати в 2016 році. І от те, що було сказано нашими шановними експертами. Давайте об'єднуватись, піднімати оці проблемні питання, і необхідно, щоб на рівні комітетів ці проекти законопроєктів розглядались. Нам не потрібно 13 днів вихідних, тому що половина місяця пройшло, залишається півтора місяця, і не хочеться знову ж цієї практики, що в липні, серпні і в пізніших місяцях будуть прийматися зміни до чинного законодавства. Питання взаємодії громадських організацій і місцевих органів влади. Чому сьогодні бізнесмен не хоче платити податки? Тому що він не знає, куди ці кошти йдуть. Вони йдуть в загальний котел. Чому сьогодні біля нашого залізнодорожного вокзалу не хочуть зупинятись на цій платній парковці? Зупиняється рядишком, невелика плата за цю стоянку. Але знову ж, тому що розуміють, не розуміють, куди ці кошти підуть. Чи вони комусь в кишеню, чи вони підуть на сплату податків. Тобто ми повинні працювати прозоро. І влада, і те, що було сказано, як здаються в оренду, здається в оренду комунальне майно, як використовуються ці кошти. І ми повинні говорити сьогодні і про організацію роботи самих служб, і податкової, чи фіскальної служби, і митниці. Щодо кадрових призначень, щодо проведення люстрації, щодо матеріально-технічного забезпечення. Чому сьогодні ці питання не піднімаються? От правильно було сказано, без ініціативність. І це не тільки питання державних там службовців, які працюють в фіскальній службі чи на митниці. Питання без ініціативності стосується переважно всіх державних служб, тому що люди не знають, що їх очікує, яка матеріальна винагорода, яка перспектива. Всі говорять про якісь структурні зміни, коли вони мають наступити. Скажіть, в квітні, в травні? Це очікуємо вже рік часу. Тобто, якщо ці три моменти не будуть враховані в роботі громадських організацій, влади, бізнесу, ми знову стикнемося з тими ж самими проблемами, тільки вже в січні, лютому наступного року. Керівник відділу «Студентський бізнес-центр» Хмельницького університету управління та права. Щодо молодіжного підприємництва. У нас кожного року виходять на вулиці тисячу випускників, які... Я маю на увазі не тільки наш університет, в цілому по Україні, які досить важко шукають своє нове робоче місце. Тим більше в тих кризових умовах, які ми бачимо сьогодні. Да, звільняють людей зі стажем, з досвідом і так далі. Що говорити про студента, який без досвіду роботи, якого ніхто не хоче брати на роботу. Багато з них бачать себе в подальшому, в якихось, в приватному бізнесі, як фізична особа-підприємець. І тут виникає ще одна проблема – це проблема браку коштів. Хоча при цьому в дуже багатьох є і перспективні ідеї, і розумні, достатньо обдаровані діти, які мають бізнес-плани напрацьовані навіть, але реалізувати себе не можуть, оскільки є брак коштів. Звернутися за кредитуванням – це також дуже велика проблема, тому що немає довідки про доходи. Якби був стартовий капітал, то проблеми б такої не було звертатися за кредитами. І фактично, зважаючи, от ми озвучили дуже багато дійсно гострих питань, існування вже діючих підприємств, які зайняли якусь конкурентну нішу на ринку, які мають земельну ділянку, які мають той кіоск, вони мають проблеми в своєму існуванні. Що говорити з новоствореним бізнесом, який створюють люди до 35 років, якщо ми говоримо про молодіжне підприємництво? Тобто, чи бачите, це швидше питання, якісь шляхи вирішення цієї проблеми, можливо, якісь преференції податкові, просто ваше бачення мінімальних кроків на зустріч. Зрозуміло, це пов'язано з недоїмкою до бюджету. Однозначно. Зрозуміло, що зараз не та ситуація, вона є досить кризова для пільгових кредитів. Але все ж таки, якщо один бізнес закривається, то, можливо, якийсь новий на його зміну має прийти. Якщо ми хочемо бачити якісь структурні зрушення в економіці. Якщо ми хочемо, щоб молодь розвивала країну. Дійсно, та молодь має бажання.
Не всі, звичайно, але є велика питома вага тих, хто хочуть. От які кроки має зробити на зустріч органи влади, можливо, якісь громадські організації щодо спрощення умов початку нового бізнесу молодими людьми? Тобто ми не говоримо про студентську лаву, не 22, 30-35 років. Тобто є ідеї, де взяти ці кошти. Можливо, якісь хоча б мінімальні преференції. Дякую. Для того, аби запрацювала та система, про яку ви говорите на сьогоднішній день, задля того я підняла питання реального сектору економіки. Тому що коли виходить студентство з лав, закінчує університети і учбові заклади, воно має отримати гарантоване місце роботи. Тобто учбові заклади на сьогоднішній день мають приймати замовлення від реально працюючих підприємств, які вже будуть готувати, скажімо, молоді кадри для своїх виробничих процесів, там, сфери обслуговування, торгівлі і так далі. Але на сьогоднішній день, на жаль, цього немає. Ви знаєте, все, що зараз є, воно бере корні з далекої історії. А далека історія така. От царська Росія, наприклад, до 2013 року по промисловому розвитку займала перше місце в світі. Аналоги були, знаєте, які? З мільйону капітала 0,5% налога. А такі, як ми, взагалі нічого не платили. А зараз, як прийшли большевики до влади і комуністи, вони почали боротися. І оце зараз ми розказуємо, це ці бивші комуністи борються з нами. І нічого не поміняється, поки при владі будуть сидіти діти і внуки бивших большевиків, які ненавидять підприємництво, ненавидять підприємців, які їх вважають за зло. Ви розумієте, саме велике зло, яке є на Україні, наше керівництво це вважає. От коли поміняється ми... коли в нас буде друге керівництво, яке буде мислити європейськими масштабами, яке буде подобатись підприємництво, яке буде його розвивати, от тоді ми будемо розвиватися. А зараз це називається, знаєте як, що ми питаємося виплести. Знаєте, як грав 21 очко. Сьогодні в нас 21, а наше керівництво каже, ні, а в нас сьогодні грає 22. У вас завтра буде 22, а вони скажуть, а в нас вже сьогодні 5-21. І ніколи ви не виграєте. Оце я хотіла сказати. Коли був податковий майдан, пам'ятаєте, був податковий майдан? І досить серйозно. Дайте. І досить... До речі, разом з Королівською, да. І досить серйозно, все-таки до цього поставились, якраз підприємці були, поставились. Тоді, пам'ятаєте, 19 розділ, довгий період не приймали. А чому його не приймали? Тому що тоді якраз ставила можливість підприємця попробувати вплинути на державу для того, щоб вона зрозуміла, що від цих підприємців, особливо малого і середнього бізнесу, здебільшого малого, будемо так даже казати сьогодні, все-таки щось залежить. То тоді пропонували, від реалізації пропонували певні проценти, вони невеликі мали бути, теж до 3%, і всі мають платити. І фірма Ахметова, і всі решта мали би платити, розумієте, про що я говорю? То якби ця ситуація була, за неї би пішло би другий момент. Пішов би момент декларацію на доходи і розходи. І не треба нічого видумати. Любий був зацікавлений, якомога більше показати сьогодні і сплатити, і що до нього ніхто більше не приходив. Чому я так знову розказую вам за касові апарати? Бумажка, яку клеїть, коштує 170 гривень. І за інформацію цю електронну передаєш, теж 170 гривень. Та даєш тільки сьогодні за один той самий порушення правил, сьогодні не штрафують. А тут в паперах, в законі залишилися. І не може ніхто заставити... вищий, припустимо, сьогодні керівництво, всього-навсього витіснути його звідти. Тобто для цього треба чи наказ відмінити, чи в законі внести зміни сьогодні. Це їхній бізнес, як відмінити? Для того ми кажемо, що якщо є ініціатива, і от ви хочете щось допомогти, треба допомагати сьогодні. Та як поміняти, вибачте, я хочу повернутися от, до вашої тези. Де ви бачите комуністів там? Це передовий, вибачте, на слові, проєвропейський уряд, насичений європейцями-теоретиками. Де ви там бачите комуністів? Можна я вам скажу одну фразу дисидента Некрасова? Він сказав так. Совєтська власть, тільки по-російськи скажу, методично уничтожала лучших людей і лілеяла подонків. І мені страшно, коли внуки і діти цих подонків прийдуть к власті. Більше 50 базарів, так? І вони всі належать комусь, олігархам, там, міні-олігархам.
Був, здається, один чи два ринку комунальних, так, який Сергій Іванович Мельник просто так взяв його, чи віддав, чи продав, невідомо нікому, що він з ними зробив. Він за них навіть не боровся. Він робив, збирав підприємців до себе, запрошував, казав, що люди, я вам всім поможу. Значить, як він поміг? Коли треба було їхати на суд, він просто казав, що я буду, але його не було. Він присилав там когось свого, там секретаря, заступника, але сам ніколи не з'являвся. Тепер бачимо, Сергій Іванович Мельник в Києві зараз. А тут все давно або продано, або обміняно, невідомо. Так сталося з ринком Ранкової, я вже повторююсь, який став зараз власністю олігарха, де все. Але скажіть, будь ласка, Сергій Іванович Мельник, як попав до Верховної Ради? Хто його? Як він попав до Верховної Ради? Я вам про це вже говорю, ну, скільки тут вже, мабуть, півгодини, так? Що ми маємо боротися за свої... Це загадка, бачите, для всіх. Ми маємо боротися за свої права. Власне, зараз в нас є два вибори. Перший вибір – це вибори до місцевих органів самоврядування в жовтні місяці, так? Якщо ми бачимо, що в нас депутатські корпуси, місцеві депутатські корпуси, завжди на цьому наголошуємо, ніхто тут не завадить, да, це знову наголосити, що нас депутатські корпуси місцевого рівня абсолютно не працюють на територіальну громаду. Не берімо глобально, не берімо на рівні Києва, не берімо тих теоретиків європейських, нам до них далеко. Давайте ми будемо робити і щось будувати тут, на місці. Ну якщо є осередок в селі і є... Давайте повернемо всі базари в комунальну власність. То це чия має бути ініціатива? Яким чином повернути, якщо... Земля то взята, але там багато ринків приватних, про що ми говоримо? Там нічого не абсолютно... дасть. Ви давайте друге поговоримо. Так. Ми зараз, ну, а потім зараз так на само місто, буде в приватних руках, як і інше. Ми зараз перейдемо всі на місто. Ну, наприклад, знову місто. Місто додатково отримує зараз кошти. Я вам зразу називаю, за що. Збільшення коштів за оренду земельної ділянки з підприємців. Ви це знаєте? Знаєте. Новий податок появився на нерухоме, нежитлове майно. Ви це знаєте? Знаєте. І так далі буде і буде. Хто із вас зініціювався для того, щоб збільшення податків, навіть вже збільшення, хоча б подивитися, куди воно піде? Його не передбачили, коли бюджет розглядували 2015 року, все-таки цифри не підняли. Ну якщо ви хочете, щоб ці цифри побачити, потрібна все-таки ініціатива отака, зібралися, яка може це передивитися, і шукайте туди гроші направте, щоб дало, вибачте, дайте договорю, щоб дало результат. А не поділили його між кожним депутатом по 30 тисяч для розвитку ЖЕКової якоїсь там території, чи будинкової якоїсь території. Вона розповзеться по копійках і в центрі, в одній сумі, ви ніколи ніде нічого не отримаєте. І таких питань, наприклад, сьогодні для того є багато. Для чого це потрібно розглядувати? Якщо хочете, як громада, тримати в руках місто, хоча ви вибирали цих депутатів міської ради, і вони зобов'язані були виконувати ваше завдання, наприклад, і так далі. Але якщо хочете, організовуйтеся, випитуйтесь, ви взнавайте, вираховуйте, ну шукайте таких спеціалістів. От як бачите, сказали, що є спеціалісти в інституті, які можуть бути економістами, які повинні бути землевпорядники. До речі, вон сидить підприємець, який займається землевпорядкуванням, і вам чітко скажу, що там в тій системі ще більше проблем виникає. Ну, зорганізовуйтеся. І якщо ви це зможете зорганізуватися сьогодні, то можна все це пощупати руками, не кажучи сьогодні вже навіть його порахувати і якісь цифри передбачати. Але мало пощупати, треба на нього вплинути. Щоб на нього вплинути, треба сформулювати проблему і бачення, вирішення цієї проблеми. Взагалі класичний такий трикутник – це влада, громада і бізнес. Мене звати Романа Мисліцька, я... тут на практики в бізнес-центрі, а сама живу в Німеччині. Приїхала на рік Хмельницький. Я вам би хотіла таке сказати, чого в Німеччині така добра економіка? 50% німецької економіки тримає маленький і середній бізнес. І він в Німеччині після Другої світової війни розвивався. І, звичайно, ми платимо податки. І податки в Німеччині набагато більші, ніж тут. У нас не тільки податки, у нас вони робиться, скільки
хтось заробив стільки податків. Максимальне податку на 45%. І у нас не тільки податки, да, а середній бізнес, скажімо так, 24-30%. І у нас не тільки податки на бізнес, у нас теж на машини, на квартири і навіть собаки, у кого собака має платити податки. Це від кожного міста іначе. Я би хотіла ще таке сказати, що це треба дати новій генерації молодь дати шанс розвиватися. В Америці, в Німеччині є такі підприємці, називаються «start-ups», такі нові. І в Німеччині 20%, хто це зробив, такі підприємці, вони менші, ніж 24 роки. Вони отримують кредити. І я знаю, що зараз така ситуація в країні, країна не може віддавати. Ну якщо, скажімо, там, через 5, через 10 років ця ситуація покращиться, треба дати можливості цій молоді розвиватися, і вони потім будуть один з таких великих, може бути, підприємців. У нас є одне таке підприємце. Вони починали взагалі з гаражі, а зараз вони прибуток майже 1,5 мільярдів євро. Німеччина бачить, куди податки йдуть? Вона бачить. Ми знаємо. Ми теж платимо. Чого у нас бензин в Європі більше коштує? У нас зараз літр бензина євро 20 коштує. Від цих 2, євро 20 майже 50 центів йдуть на дорогу. Але на наші гроші, якщо перевести, не потрібно переводити по курсу євро. Це для німця це гривня 20. Якщо їдемо в Європу, значить дати амністію, дати амністію тим людям молодим, тобто, щоб вони взагалі не сплачували жодного податку. Мало того, щоб забрати з них сплату податків, з тих початківців, підприємців, так ще й дати їм безвідсотковий кредит. От тоді економіка почне рости. Тоді у нас, я думаю, буде перереєструються всі молоді підприємства, і будуть всі власники молоді, і всі без податків. Перестань, про що ти говориш? Можна це все зробити? При бажанні. Ну нема бажань. У мене запитання до шановної гості. Можна? Тоді молоді люди тоді почнуть самі ставати на ноги. Вибачте, будь ласка. Побачить, допустимо, та сама податкова, що дійсно 5 мільйонів вже там прибутки такі пішли. Тоді, будь ласка, сплати тих 45%. А не так, як в нас. Податок наперед, за світ заплати, все наперед платиться. Все наперед. І за митницю, якщо поїхати. І тебе податкова не питає. 10% добавили. Чи ти заробив щось, чи ти не заробив. Ти мусиш сплатити. Так, податкові без разу. Коли відмінять ці податки для стартових підприємств, тоді економіка росте. Шановне товариство, України дуже великий, тому що... Шановне товариство, велике спасибі вам за цікаву, для мене, в всякому разі, змістовну розмову. Але хочу наголосити на тому, що третю програму поспіль ми робимо висновки про те, що сучасна українська влада, це десь там, вона не може вирішити жодної серйозної проблеми, і все в наших руках. Така дійсність, і це правда. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішню програму. Побачимось наступної суботи. Анатолій Пундик, Володимир Гординський, до побачення.